Днями міський голова Василь Мазур зустрівся із представниками релігійних конфесій і церков міста. Мова велась про обмеження масовості людей під час богослужінь. На мій погляд, розуміння таке ми не йшли. Фахівці міськвиконкому підготували пам'ятки, як захистити себе від коронавірусу із доступною інформацією та номерами телефонів закладів охорони здоров'я, відділів гарячої лінії, управління праці, керівництва виконкому тощо. Такі пам'ятки ми роздамо зараз коли в підприємства, установи, організації і в ті заклади, які будуть продовжувати працювати. Міський голова нагадав на виконкомі про відповідальність керівників у час карантину і про персональну відповідальність та сумлінність осіб, які щойно повернулись з-за кордону. Якщо у вас є працівник, який приїхав за кордон, і, будь ласка, потурбуйтеся таким чином зробити, щоб колектив від цього не постраждав, не постраждали його рідні і близькі, і на якийсь на певний момент є дистанційні форми роботи, інші підходи відпуска і так далі, локалізувати цю людину на той час, поки на той період, який про сьогодні говорить, що коли цей вірус може проявитися. Це, я думаю, в інтересах самої цієї людини і того колективу, в якому він працює. Всі ви читали, яка відповідальність просто фізичних осіб, там штрафні санкції, штрафи до 34 тисяч. Ну, а посадова особа максимальне 170 тисяч, ну і відповідальність кримінальна, так, Валерій Борисович, 3 і 8 років. Якщо ми не зробимо це зараз і своєчасно, результати можуть бути плачевні, на жаль. І це ми повинні провести роботу і в сім'ях, і в колективах. Ну, а кожен керівник підприємства, установи, організації, я думаю, перед тим, як заходять люди на роботу, повинен переконатися, що люди прийшли здорові.